Користувачі соціальних мереж Facebook та ВКонтакті тепер можуть спробувати себе у конфліктології. У цих мережах з'явилася онлайн-гра, що, за задумом психологів, сприятиме боротьбі із побутовим насильством і навчить користувачів протидіяти йому методами, що набагато ефективніші за фізичний вплив. Тут немає ані злих монстрів, ані веселої ферми. На екрані монітору поширені життєві ситуації. Батько свариться з мамою, шеф фліртує з молодою співробітницею. Закохана пара вирішує, хто з них ким командує. Що робити в таких обставинах? Гра пропонує декілька варіантів поведінки. І кожна дія має свої наслідки – позитивні або негативні. Дитячий психолог Валерія Кукса наполягає – від конфліктів ніхто не застрахований. До життєвих уроків краще підготуватися заздалегідь. Ми думаємо, не як його переробити. Ми думаємо про те, як свою сформувати поведінку. Ви можете вчитися формувати в уяві свою поведінку майбутню в парі і в сім'ї. Першими гру тестували ученики однієї з київських шкіл. Одразу набрали максимальну кількість балів. Навіть восьмикласники знають, за лицяння шефа краще припинить адвокат, а за ображеного шкільного новачка треба вступитися. Але чи не забракне дітям сміливості вчинити так і у реальному житті? Послідки можуть бути, але краще всього робити правильно. Правильно так, як ти думаєш, і так, як ти вважаєш потрібно. Мені запам'яталася ситуація про парня з дівчиною, яка поссорились. И я считаю, что в этой ситуации должно быть взаимоуважение между людьми. Онлайн-гра проти насильства – частина проекту Європейського Союзу «Права жінок та дітей в Україні». Його глобальна мета – відучити українців виявляти агресію до близьких людей. Кожен, хто зіграє в цю гру, він замислиться і побачить, що у різних ситуаціях у житті є певні випадки, які пов'язані з насильством. Але все ж таки обрати завжди є альтернатива. Можна обрати шлях з вирішення конфлікту без використання гри. Відсьогодні гра доступна в мережах Facebook та ВКонтакті або на сайті соціального проєкту «Залишайся людиною».